Правоохоронці викрили двох сутенерок, які влаштували секс-бізнес у двох областях – Тернопільській та Івано-Франківській. Організувала його молода дніпрянка разом з компаньонкою з Івано-Франківська. На них працювали чотири дівчини повії. Поліції вдалося не лише затримати усіх секс-працівниць, а й встановити особи клієнтів. Сутенеркам загрожує до 7 років ув'язнення. Функції сутенерші входило розміщення оголошення, остання винаймала квартиру для надання послуг, також підшукувала молодих дівчат. Було проведено обшук, під час якого було вилучено мобільні телефони, за допомогою яких сутенерша розміщувала оголошення про надання сексуальних послуг. Також було вилучено комп'ютерна техніка, записники, банківські карточки, на які останній переправляли дівчата кошти.